Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Володимир Зеленський. Дуже дякую. Слава Україні! Слава! Дуже дякую. Радий вітати тут всю нашу державу, всю Україну, всі наші прекрасні міста, наші села, наші міцні громади, які представлені у Конгресі місцевих та регіональних влад України. Цим самітом ми відкриваємо новий рівень взаємодії на майданчику Конгресу, і це взаємодія між нашими громадами, громадами України та громадами інших поважних держав, держав наших партнерів, яких ми дуже високо цінуємо, тих, хто так само, як і всі українці, цінує, найголовніше цінує свободу та дієве, важливе дієве місцеве самоврядування. Пане Єнсе, дуже радий вас вітати ще раз, шановні представники, представниці інституцій Європейського Союзу, Ради Європи, держав, урядів і парламентів наших партнерів, шановні мери міст, голови муніципалітетів та асоціацій. Я дякую вам за участь у такому нашому форматі роботи, та прошу вас зафіксувати один важливий факт. Факт, який був підтверджений нашою обороною від російської агресії. Увесь український народ став на захист своєї держави, і це прояв досвіду нашого народу. Народ, який вміє діяти спільно заради національного блага, народ, який вміє захищати свої інтереси, народ, чия національна безпека починається з розуміння, що кожна громада має жити гідно, жити достойно. Такий народ має перевагу у війні, а саме може боротися всенародно. Я дякую кожній нашій людині та кожній нашій українській громаді, які у єдності з державою, у взаємодії одне з одним допомагають наближати найважливіше, що в нас є, нашу перемогу, спільну перемогу. Дякую усім вам, шановні присутні, хто онлайн, офлайн, шановні пані та панове. Ви бачите, що російська держава киде на фронт людей, які не розуміють, за що вони гинуть на нашій землі. Для них ця земля чужа. І окупанти несуть зло, бо російська система існує саме так, намагається зробити звичним знущання з людей та знецінення життя. І намагається винести це за межі своїх кордонів. Саме для цього Росія, її зброя, її ракети, бомби, її артилерія і ганебний терор проти усього, що забезпечує нормальне життя. Українська система, як і будь-який нормальний європейський устрій, абсолютно протилежна моделі, російській моделі. Наша сила в наших людях, в наших громадах, у нашій здатності діяти заради спільної мети,
зокрема і децентралізована, коли це потрібно, а коли потребуємо ми єдності і саме державної дії, це досягається передусім вірою людей в Україну, довірою людей своїй державі, її захисникам, її захисницям, одне одному. Я дуже вдячний нашій міцності громад і всім нашим людям. І нашим людям. Це вам оплески. Якщо вважати цю війну, протистоянням ідей, то разом із перемогою нашої держави неминуче відзначимо і перемогу ідеї, що люди важливі, кожен і кожна. Всі наші громади, кожне українське місто, кожне містечко, кожне наше українське село, вся наша держава. І завдяки такому підходу, замість руїн, які принесла і несе нам Росія, ми всюди відбудуємо життя, українське справжнє життя, європейське вільне життя, таке життя, яке наші люди, звичайні, але дуже свободні, життя, яке вони поважають, таке, в якому кожну людину поважають. Шановні присутні, шановні наші партнери, хочу до вас звернутися, запрошую всіх вас вже будувати прямі зв'язки з нашим конгресом місцевих та регіональних влад і, відповідно, за допомогою конгресу з українськими громадами, щоб якнайшвидше почати спільні дії, спільно будувати і нову систему захисту нашого з вами способу життя. Відкритого, демократичного, життя вільного, заснованого на дуже простих речах, на співпраці. І тут і зараз в Україні бачимо, що може принести агресія будь-якому народу, якщо десь в іншій частині світу її спробують повторити. І ми бачимо, які стандарти безпеки потрібні сьогодні містам, потрібні нашим селам. Я впевнений, що на нашому прикладі потрібні будь-яким країнам світу, будь-яким містечкам, селам, комунікаціям, транспорту, безпеки в енергетиці, усій інфраструктурі, та що у нас також прийшла випробування цією війною, школи, зокрема наша мережа освіти, а також безпека будівництва загалом. Щоб за будь-яких обставин гарантувати ще раз найголовніше – захист життю. І я запрошую вас всіх брати участь в розвитку нової інфраструктури безпеки в Україні, щоб згодом можна було поширити цю важливу роботу в інших країнах і в інших регіонах. Від бомбосховищ в школах до нового, абсолютно нового стандарту кіберзахисту, кібербезпеки для всіх систем країни, від нової захищеної інфраструктури в кожній громаді до нової децентралізованої енергосистеми в цілому взагалі в країні, яку неможливо знищити ракетним терором, який проти нашої держави застосувала Російська Федерація. Сьогодні я хочу окремо подякувати усім країнам та хочу подякувати відповідним громадам, усім містам, народам. Найголовніше – це люди, тож я дуже вдячний людям звичайним та лідерам суспільств, які допомогли і продовжують це робити Україні, допомогли Україні пройти цей найскладніший період такої жорстокої, кривавої темряви, період зими, вистояти проти російського ракетного терору, проти ударів терористичних абсолютно по нашій енергосистемі. Я вдячний кожному, я вдячний кожній, хто нам допомагав. І особливо хотів би відзначити
також сьогодні допомогу Парижу, які стали одним із лідерів енергетичної підтримки, цієї змови енергетичної підтримки України, які зібрали консолідовано партнерів, такий енергетичний Рамштайн. Я дуже дякую. Ця зустріч була в Парижі. Постачали наші партнери потім відповідне обладнання, яке нам допомагало. Всім абсолютно людям, громадам, абсолютно всім зберегти світло, зберегти світло життя. Україна заснувала спеціальну відзнаку міст рятівників, і ви знаєте, що багато наших міст в Європі і в Польщі отримали цю відзнаку від України, дійсно допомагали. Я вдячен всім нашим партнерам. Для мене сьогодні буде також честь передати таку відзнаку і саме за таку велику енергетичну підтримку меру Парижу пані Ан Ідальго. Напевно, десь тут знаходиться, ще не бачу. Я вас вітаю. Дуже дякую. Ви хочете до мене? Завжди є питання, пані, якщо я можу, пані Ідальго, завжди є питання з організацією, з нашим протоколом. Чомусь я повинен вам дати цю відзнаку не тут. Хоча я є тут, і ви тут є. Не зовсім розумію, що відбувається. Ну, йдіть сюди. Є відзнака? Мені здається, ось так ми заснували відзнаку. Потиснули руку і достатньо. Ну, так буде відзнака чи буде відзнака? Ну що ж. Слава Богу, пані Ідальго, що ви допомагали нам з енергетичним обладнанням не у такому форматі. Не мов, так, ми вас підтримуємо, але передамо пізніше. Ну, ми обов'язково все віддамо. І зараз, я думаю, наприкінці мого виступу. Дуже дякую вам і Франції, і президентові дякую, і також дякую всім парижанам, які підтримали цю ініціативу. Шановні присутні, шановні пані та панове, бачите, вже відключають мікрофон мені. Дуже довго, начебто, але я буду закінчувати. Нова українська інфраструктура захисту і наша з вами співпраця з Ради безпеки, я впевнений, стануть надійним прикладом для країн, для міст, для громад, для людей. І так само, як російська агресія спричинила глобальні негативні, дуже болісні наслідки, а українська перемога має принести світу нові стандарти безпеки, новий досвід спільної дії та економічний потенціал, нові можливості будувати і захищатися разом. Разом на рівні держав і компаній, громад і людей. І провівши в Україні реформу децентралізації ще до війни, і давши нашим громадам більше повноважень, це дуже важливо, і ресурсів, це також найважливо. Ми створили цей конгрес, щоб забезпечити повагу до кожної громади. І щоб кожній громаді дати всі інструменти для реалізації своїх інтересів, інтересів суспільства цієї громади, інтересів громад. І тут у конгресі залучені до спільної роботи центральна влада,
центральна влада нашої держави, як виконавча влада, так і законодавча. А ми повинні працювати разом, і щоб громаді не доводилось шукати рішень по кабінетах в столиці. Тут усе наше місцеве самоврядування, щоб нашим громадам було простіше взаємодіяти і швидше. І тепер додаємо міжнародний компонент. Впевнений, що можна реалізувати і цей компонент повною мірою, на повну силу, так само, як нашу внутрішню силу, ми використовуємо на повну заради захисту України, наших людей, заради перемоги України. Хай цей наш альянс додає міцності та додає енергії усім іншим нашим напрямкам, напрямкам співпраці, зокрема, і тому альянсу, який представляє тут сьогодні шановний, поважний генеральний секретар альянсу Єнс Столтенберг, і частиною якої обов'язково Україна стане. Ми в цьому впевнені і робимо все, щоб це сталося скоріше. Я дякую вам за увагу. Я більше не можу тягнути час. Слава Україні! Слово має генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Дуже дякую, пане президент Зеленський, Володимир Зеленський і шановні міністри, шановні гості, пані та панове, дякую, пане президент, за те, що ви мене прийняли з делегацією. Дуже приємно бути знову в Києві і зустрітися з вами. Ми щойно закінчили дуже важливу зустріч, де ми обговорювали, як ми будемо продовжувати працювати разом. І для мене честь бути тут і говорити на цьому міжнародному саміті міст і регіонів. Пане президенте, хочу віддати належне вашому лідерству і стійкості українських українців. Your fierce fighting to ваша наполеглива боротьба за свободу надихнула весь світ. Хочу також висловити свої співчуття за кожного українця, який втратив життя. Для мене була честь покласти вінки на меморіалі українським воїнам. Це мій черговий візит, четвертий візит вже як генеральний секретар НАТО. Я вже кілька міст відвідав, включаючи, звичайно, Київ, Львів, Одесу, Яворів і Ужгород. Я радий бачити стільки представників місцевої влади сьогодні тут на цьому саміті. У нас інтенсивний порядок дня, який фокусується на реконструкції і збільшенні якості життя для українців. Це демонстрація надзвичайної єдності вашої країни
перед лицем загрози. Я також радий вітати мерів на цьому саміті з Парижу, від Парижу до Утрехту, Талліну і Тампере. Україна має сильних друзів, і НАТО теж є другом України. Коли в нужденні, ми будемо поруч. Після незаконної анексії Криму Росією, Альянс НАТО мобілізував допомогу Україні, включаючи підтримку командного управління, логістики і модернізування Збройних сил. Також ми навчили десятки тисяч українських вояк, і я побачив, наскільки це важливо сам, коли я відвідав Україну вперше як генеральний секретар у 2015 році, коли я був на полігоні в Яворіві разом з президентом Порошенко. Ще з минулого лютого Альянс надав безпрецедентну військову і гуманітарну підтримку на багато мільярдів доларів. Це включає 65 мільярдів євро військової підтримки, яка була необхідна для того, щоб вигнати росіян з вашої країни, з ваших міст. Тепер зараз ми готуємо підтримку літаків, броньованої техніки. Вона змінить обстановку на фронті. Альянс підтримує також Україну десятками мільярдами євро від урядових грантів на харчові продукти, на медицину і обладнання для розмінування. Сьогодні вранці я відвідав Бучу. Я був розчулений тим, що я побачив. Докази жахливих злочинів, вчинених проти українців. І як тільки ми повернулися до Києва, моя автівка проїхала неподалік мінних полів. Це просто нагадало мені про ті проблеми, які нас очікують, і про довгу дорогу, яку нам потрібно пройти, розміновуючи ці території. Але Україна буде не сама на цьому шляху, і саме тому ми зібралися сьогодні тут. В НАТО ми також фокусуємось на потребах України після війни. І найважливіше за все, вам слід знати, що Росія, нам потрібно зробити все, щоб Росія ніколи не воювала з Україною. І НАТО зараз працює над багаторічною ініціативою підтримки для України. І це допоможе вам пройти від ери радянської доктрини, радянського обладнання до натівського обладнання і політики. Це буде повна співпраця з НАТО, і це поставить Україну на достойне місце в євроатлантичній сім'ї. Українське майбутнє в НАТО. Ladies and gentlemen, пані та панове, Україна продовжує проходити важкий тест. Це жахлива, непровокована війна з боку ревізіоністів. Жодне місто не залишилося осторонь. І ефекти цієї війни продовжують зрушувати весь світ. Але Україна не сама, НАТО з вами. Наші партнери, наші союзники з вами,
і ми будемо допомагати вам боротися проти агресії. Україна переможе. Дякую вам дуже за прийом, пане Зеленський. Я з нетерпінням чекаю, коли я в липні зможу вас вітати на саміті. Пане президенте, пане генеральний секретар, дякуємо вам за участь у саміті.